Поповнення у книзі рекордів Гіннеса. До щорічної збірки людських досягнень потрапила американка, яка вміє крутити найбільший у світі титановий обруч – понад 5 метрів у діаметрі. А ще сімейна пара з Великої Британії, що за хвилину розбила руками понад 500 соснових дощок. Серед рекордсменів і їхній земляк, чи пересувний садовий хлів, розігнався до 120 кілометрів за годину. Свій запис у книзі одержала й американська циркачка, яка ногами поцілила з лука на відстань понад 12 метрів.